У навчальному році це рівна мелодія першого дня. На захисті національної безпеки та оборони сьогодні перебуває 49 батьків учнів нашої загальноосвітньої школи. Але є й такі, які заплатили найвищу ціну за наше з вами сьогодення. Щирі слова вдячності від імені колективу 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади та дозвольте вручити вам прапор нашої славнозвісної бригади. Це дуже хвилююче, чесно. Я сьогодні встала дуже рано, щоб підготуватись. Надіюсь, цей шкільний рік пройде повільно, щоб я запам'ятала все. А чого побажаєш першачкам? Вони сьогодні перші прийдуть до школи. Бажаю їм терпіння і удачі. Емоції просто якісь дивні, просто тремтіння в серці і сміх. А першачкам бажаю гарно навчатися, міцних нервів, щоб вони слухали вчителі, тому що вчителі поганого не порекомендують. Я дуже довго готувався до школи і не став цей день. Я не дуже хотів в школу, ну, прийшлось піти. Нам, як ти готувалася до школи? Чи хотіла йти в школу? Хотіла. Цікавого я побачила, що то... Що, нам бейджики роздавали. Роздали вам бейджик. І він дуже красивий. Розкажи мені, як ти готувався до школи? Я купив рюкзак. Ти купив рюкзак? Сам обирав? Да. І карандаш я купив много стругалок і купив 50 тисяч цих книжок. Хотіла йти купляти пенали, рюкзаки з котиками і зошити клуці. Хочеш ходити в школу? Да. Хотіла йти. А чому? Тому що мені сподобалося в школу ходити.